Так, і друга тема – це вже безпосередньо криптографія. Ми поговоримо про синтаксис і безпеку і застосування так званого шифрування на основі ідентифікаторів. Знову ж таки, тут якогось гарного перекладу відповідного терміну немає. Англійською мовою це зветься identity-based encryption. Це зовсім скорочено ID-based. Ну, ID це дуже традиційна абревіатура в англійській мові, так? Тобто, насправді, у нас є такі терміни: паспорт, посвідчення, удостовірення, довідка. Так? В англійській мові всі ці терміни заміняє на одне дуже просте слово ID. Якщо ви зверталися там якісь установи, консульські, чи що раз там. Паспорт ID. Ну, звичайно, в українці пише паспорт. Але насправді ID. Якщо ви прийдете в американський банк, вас попросять, є ID. Все, більше нічого. Що таке ID? Ну, що завгодно, яке пояснює, що ви це ви. Так, під ID розуміються будь-які дані, які доводять, юридично доводять, що ви це ви. Це може бути ваш паспорт, водійське посвідчення, там, студентський квиток. Будь-що. Нотаріально завірений скріншот. А чому? Власне, цей ідентифікатор, так, у нас, це буде, ну, насправді, деякий бінарний рядок. Бінарний рядок, який юридично прив'язаний до особи. Прив'язаний до особи або більш загально організації, компанії, програми, сервісу і так далі. Ну, прикладом такого ідентифікатора може бути email-адреса. Ясно, що це не однозначно, але тим не менше, тут якраз юридичних немає, скоріше, ніяких пояснень. Да? Тобто, якщо ви зробили там скриньку на... до речі, існує таке явище, як корпоративна KPI email-адреса. Чули щось про таке? Ну там, Іван Іванов, @kpi.ua. Таке можна завести чи ні? Навряд чи. Ну, в статті Шевченка таке є, тобто там є доменні імена Unir.ua, доменне ім'я Unir.net.ua і Knu.ua. Да? От в цих доменних зонах можна наводити скрінку, якщо ви викладач чи студент. Да? В принципі, є певна перевірка, що ви справді студент чи викладач чи аспірант, перш ніж ця скринька заводиться. Тобто, якщо так, якщо ви маєте цю адресу, то ви все-таки там офіційно представляєте. Ну, багатьох так і є, багатьох і в університетах, і в IT-компаніях є комерційна адреса. Ну, з Google гірше, да, тому що Google завгодно може завести, те, що скринка Google зовсім не означає, що ви співробітник Google. Ну, тим не менше, от email-адреса — це гарний приклад ідентифікатора. Ще приклад ідентифікатора — це ваш номер, як раніше казали, податковий номер. Зараз забуваю, як він правильно називається, юридично. Неважно. Номер паспорта чи номер ID-картки, хто має ID-картку.
Це все так дезінфікатор, його завжди є якийсь номер, його можна там розпасти бінарний рядок. Тобто ми будемо вважати, що дезінфікатор бінарний рядок. Тобто з дезінфікатором розібралися. Певний бінарний рядок, який юридично однозначно належить комусь чи чомусь. Там, людині, персоні, організації, чи комп'ютерній програмі, чи комп'ютерному сервісу і так далі. Далі. Як це пов'язано з криптографією і чому Identity Base? Насправді Identity Base – це різновид криптографії з публічним ключем. Що ми маємо в криптографії з публічним ключем? Криптографія з публічним ключем ми для кожного користувача маємо свою ключову пару. Це публічний ключ, секретний ключ. Це public-key криптографія. І на етапі генерування параметрів ми для кожного користувача генеруємо ці два параметри. Публічний ключ, секретний ключ. Так, що буде в ID-based криптографії? В ID-based криптографії все буде так само, тільки ми не генеруємо публічний ключ. Ми генеруємо тільки секретний ключ. Виникає питання, а як же жити без публічного ключа? Відповідь дуже проста. В якості публічного ключа використовується ідентифікатор. Тобто це не якісь там дані, які вихльовує ваш сетап, а це ідентифікатор, який є входом для сетапу. Так? Тобто як виглядає зараз генерування ключової пари, наприклад, SSH? От ви девелопер, вам треба завести аккаунт на корпоративному GitHub чи Gerity, вам треба SSH ключ. Ви вводите туди свій пароль, наприклад, порожній, він генерує ключову пару, зберігає в себе публічний ключ, вам віддає секрет, він вас залишається, не віддає, вас залишається, ви нікуди не віддаєте. Ви його реєструєте, і щоразу, коли ви комітите свій код, він перевіряє вашим публічним ключем, що це. В ID-based ситуація зовсім інша. Вам не треба генерувати пару ключів. Вам просто треба гейту сказати, що мій ідентифікатор такий-то. Більше того, він може взагалі це зробити без вас. Якщо ви працюєте на якусь організацію, вам видали емейли корпоративні, то автоматично гейт ці емейли підтягнув, і автоматично він має публічні ключі всіх користувачів. Вам не треба його реєструвати. Ви тільки повинні для цього публічного ключа в себе локально створити секретний ключ, щоб ви могли ним підписувати свій код. Отже, ви цим публічним ключем, вірніше, ви цим секретним ключем підписуєте свій код, і далі workflow рівно такий самий, як і в традиційній криптографії публічного ключа. Ви заслали, ви зробили коміт, ви його підписали своїм секретним ключем, і сервер, скориставшись вашим ідентифікатором, просто перевірив, що це справді ваш підпис. Все. Яка в цьому перевага? Ну, перша перевага, що це спрощує, звичайно, всі процеси. То вам не треба звертатись до третьої сторони, щоб там щось зареєструвати. Вона сама про вас все буде знати. Наприклад, якщо робити якусь глобальну систему ID-based, то в якості ідентифікаторів можуть бути там ті ж самі номери, ваші податкові номери, бо вони є усі. Ну, 99.99% людей мають цей номер. Він унікальний, він може бути вашим ідентифікатором. Тобто, скажімо, держава відразу знає публічні ключі всіх. Як тільки вона видала, вона публічні ключі всіх. Що вам залишається зробити? Вам залишається зробити, залишається створити свій секретний ключ. Ви можете тепер цим ключем підписувати свої дані, віддавати державі, і держава автоматично зможе перевіряти, що це справді. Все, більше нічого робити не треба. Тобто спрощуються процеси. Друга перевага – це не треба підтримувати інфраструктуру публічних ключів. Я підозрюю, що у вас був навіть такий курс, який називається «Інфраструктура публічних ключів». Да, всі його дуже люблять, особливо всі люблять саму інфраструктуру, особливо люблять її підтримувати. Це така чудова річ, да?
Без неї зараз нікуди, але підтримати її – це величезний головний біль. Так от, в IDBS крипто вона не потрібна. Не потрібна PKI ніякий. Тобто не треба цих криптографічних інструментів для того, щоб менеджити публічні ключі. Публічні ключі, як юридичний ідентифікатор, вони менеджуються юридичними засобами. За це відповідає не криптографія, а держава. Звичайно, з точки зору безпеки не факт, що це краще, так? Тому що ми розуміємо, що криптографічно підробити ключ куди складніше, ніж його підробити юридично, будемо відверті. Але тим не менше, з точки зору обчислень, це куди простіше. Якщо всі ідентифікатори публічні, то і підробити важче. Якщо є певний реєстр, де він публічний, і всі бачать, які ідентифікатори кому належать. Це певний вихід. А значить, перша перевага – це спрощення, друга перевага – це позбавлення PKI і публічність. Третя перевага – це можна застосувати ідентифікатори, які, так би мовити, ефективні чи дієві лише протягом певного часу. Тобто до ідентифікатора можна приписати нитку часу. Ну, наприклад, так як і в наших ID-картках, я так розумію, що ID-картку з присутніх ніхто собі ще не оформляв, судячи звідти. Дехто ще не оформляв, ну, окей, ніхто не оформляв. Я, до речі, теж. Так от, ID-картка, як ви знаєте, має термін придатності. Да? Ну, власне, як закордонний паспорт. І зрозуміло, що щоб використовувати такий ідентифікатор при верифікації, то туди цю нитку часу треба звичайно якось вносити. Тобто ми можемо ідентифікатор заховати нитку часу, яка каже, що він валідний до такого, ну, від і до. І це буде означати, що підпис, який згенерований в межах відмінно від цього часу, він не буде верифікуватися. Так? Тобто можна слідкувати за часом. Ще можна слідкувати за місцем. Можна вносити GPS-координати. От якщо ми знаємо, що хтось поїхав у відрядження, він повинен знаходитися у відрядженні, там, умовно кажучи, в місті Берлін, там, з 5 по 7 листопада. І от він нам пише лист, і щось там підписує в цьому листі. Ми перевіряємо відповідним ідентифікатором, який містить в собі нитку часу, 5-7 листопада, і GPS-координати Берліна, умовно кажучи, ну, з деякою точністю, з деяких параметрів. Перевіряємо, дивимося, що по GPS-координатах воно не проходить. Він пише не з Берліна, він пише з Москви. Ай-яй-яй. Значить, це не різко. Ну, це тільки деякі приклади. Насправді, повторюю, головна перевага – це все-таки спрощення менеджменту публічного. То вони менеджуються не криптографічними засобами, не технічними засобами, а фактично юридичними, що публічно. Причому ці ідентифікатори можна перевірити, що називається, очима. Тому що публічний ключ ви перевіряєте, ну, ви вірите програмі, що вона перевірила, да? Ланцюжок підписів правильний, ви взяли сертифікат, його розпарсили, згодували верифікатор і сказав, окей, підпис пройшов, ну, окей. А з ідентифікатором все простіше. Ви бачите, що вам прийшов емейл від Аліси Петрівни. Да? Вам прийшов емейл від Аліси Петрівни, ви берете свій ідентифікатор alisa.petrivna@gmail.com, перевіряєте. Якщо верифікація проходить, да, це справді Аліса Петрівна. Якщо ж ні, все, вибачте, це ніяка не Аліса Петрівна. То тут не треба застосовувати. Це чисто психологічна перевага. Тим не менше, вона важлива. Це про призначення ID-based крипто. Ну і давайте говоримо тепер про синтаксис. Синтаксис такої криптосистеми. Синтаксис в даному випадку мається під синтаксом. Ми маємо на увазі основні алгоритми, які повинні бути в описі. Тобто система на основі ідентифікаторів. Значить, там мають бути 4 алгоритми. Так? Значить, setup,
Extract. Encrypt. І декрит. Чотири алгоритми. Традиційний сетап приймає на вхід параметр безпеки, так, і що він повертає? Він обчислює публічні параметри. Обчислює секретний мастер-ключ. Окей. Ну, це певна плата за зручність. Да? Тобто секретний мастер-ключ, він насправді буде в розпорядженні лише сторони, яка генерує секретні ключі користувачів. Що робить екстракт? Екстракт приймає на вхід власне публічні параметри, секретний мастер-ключ і ідентифікатор. Нагадаю, що наш ідентифікатор — це насправді деякі бінарні речі. Екстракт обчислює секретний ключ SK. Тобто це секретний ключ, який належить користувачеві з ідентифікатором ID. Так. Ну, а далі все традиційно. Encrypt приймає на вхід публічні параметри, ідентифікатор ID і відкритий текст і тип, plaintext. Ну, він обчислює криптотекст. Цей криптотекст обчислюється на основі ідентифікатора як публічного ключа. Тобто ідентифікатор відіграє роль публічного ключа в криптографії з публічним ключем. Ну, і декрипт. Декрипт приймає на вхід публічні параметри, секретний ключ і криптотекст. І він обчислює відкритий текст. Значить, умова коректності, яка повинна виконуватись. Ну, я її напишу спрощено для випадку, якщо б наша криптосистема була не вирусною, хоча, звичайно, тільки вирус не треба виглядати. Умова коректності звучить так. Якщо ви дешифруєте секретним ключем SK криптотекст, отриманий в результаті застосування відкритого тексту PT, то ви повинні отримати саме цей відкритий текст. Давайте інакше це запишу, потім ідентифікатор як індекс. Тобто ID відіграє роль
вистачає вмість. Питання наше, потрібен секретний мастер-ключ. Ну, він потрібен для того, щоб менеджмент секретних ключів відбувався лише на довірній стороні, яка має цей мастер-ключ. Це дуже важливо. Власне кажучи, коли ми маємо ситуацію з класичну ситуацію криптографії з публічним ключем, у нас генерувати секретні ключі може лише повноважена сторона. І менеджити їх може тільки повноважна сторона, так само і тут. Повноваженням цієї сторони є наявність мастер-ключа. Так, безпека. Що ми будемо розуміти під безпекою? Безпека IT-based. Скрипто. Тут треба трошечки модифікувати класичне значення int CPA, трансформується в CPA ID. Значить, що означає, що наша криптосистема int CPA ID стійка. Тобто, що вона має властивість int, тобто нерозрізнюваності для атак з обраним плейнтекстом щодо ідентифікаторів. Нагадаю, що в класичному означенні від CPA ми допускаємо, що нападник має можливість шифрувати обрані на свій вибір відкриті тексти. Нереально багато таких криптотекстів може генерувати. Причому може робити це адаптивно, якщо це адаптивна атака. А в цьому випадку ми будемо припускати насправді ми будемо припускати трошки більше. Буду припускати, що нападник, знаючи ідентифікатори певних криптотекстів, може просити певний оракул їх розшифрувати. Чому це природна вимога? Припустимо, що наш нападник це, в принципі, легальний користувач нашої системи, який в певний момент поцікавився більше, ніж йому, власне, належить знати. Тобто, те, що він легальний користувач, зокрема, означає, що він може володіти певним переліком легальних ідентифікаторів. І для цих легальних ідентифікаторів в ньому насправді є відповідні секретні ключі. Отже, він для цих ідентифікаторів, які йому належать, маючи секретні ключі, має всі можливості розшифровувати відповідні повідомлення. Уявімо собі там інфраструктуру, всі мають айдішники, всі мають емейли. Там Аліса Петрівна завела собі 25 емейлів, для кожного емейлу згенерувала секретний ключ. Отже, вона може розшифровувати всі повідомлення, які зашифровані цими емейлами, які їй легально належать. Так? Тому в нас спокійно може звертатися до оракулу, можливо, цим оракулом є вона сама. Можливо, є якийсь софт, який там для неї написаний. І вона може розшифровувати повідомлення, які зашифровані всіми її легальними емейлами. Але в певний момент Аліса Петрівна стає надто підступною, і їй хочеться розшифрувати повідомлення, які зашифровані емейлом, які належать Бобу Івановичу. І от Боб Іванович, це є наш легальний користувач, і от Боба Івановича згенеровано секретний ключ, Аліса його не знає, так? Але вона бере участь в такій грі. Вона згадує якісь два повідомлення і віддає Бобу Івановичу. Так? Що робить Боб Іванович? Він вибирає з тих двох повідомлень якесь одне, рівно одне. Фактично вибирає біт, номер повідомлень, нульове чи перше. Вибрав цей біт.
Він його зашифрував і віддав Алісі. В чому полягає про завдання Аліси? Завдання Аліси вгадати, який біт обрав Боб. Якщо вона вгадує, вона виграла. Якщо не вгадує, вона програла. І ми кажемо, що наша ID-based криптосистема буде in CCA ID стійкою, якщо ймовірність виграти в Аліси не більше, ніж 1/2 плюс якась незначна функція від параметру листа. Ну, тобто вже значення таке ж саме. Тобто вона повинна вгадати з ймовірністю, яка не може бути істотно більше, ніж 1/2. Звичайно, 1/2 в неї завжди є. Вона може нічого не обчислювати, просто підкинути монетку і все. Ясно, що виграш 1/2. Але ніякі ці додаткові знання їй не повинні дозволити вгадати з ймовірністю, яка істотно більше, ніж 1/2. Те, що стосується синтаксу і власне безпеки. Тобто ми з вами там на одній з попередніх лекцій писали, що таке INCPA стійкість. В даному випадку відмінність дуже незначна. Повторюю, відмінність тільки полягає в тому, що з'являється крок, на якому adversary, тобто в даному випадку Аліса, має право звертатись до оракула з заданими ідентифікаторами і криптотекстами, які ними зашифровані. Фактично це ті ідентифікатори, які їй належать. Я хочу звернути увагу, що всі ці означені стійкості, вони мотивуються реальними ситуаціями. Тобто я пояснив, чому ми маємо право так вважати, тому що насправді кожен користувач фактично він володіє не єдиним ідентифікатором. Якщо розібратися, то кожен громадянин має там добрий десяток ідентифікаторів. А якщо там взяти ще електронний ідентифікатор, то це вже кілька десятків. Такі акаунти в соцмережах, не в соцмережах, реєстрації на якихось сайтах, інтернет-магазинах і так далі. Це все ваші ідентифікатори. Телефонні номери, номер вашого атестата чи номер диплома. Все це ваші ідентифікатори. Вони однозначні. Тому природно припускати, що для кожного з них ви маєте свій секретний ключ і маєте можливість розшифровувати відповідь. Так. Ну, це був лише синтаксис, тобто апішка. Що сидить всередині, які є конкретні приклади, ми вже поговоримо наступного разу, і там ми будемо використовувати біблійні спайли. Тобто про біблійні спайли ми говорили для того, щоб показати, як воно використовується далі в криптографії. І ID-based crypto – це перший приклад криптосистем, де використовується біблійні спайли. От він історично був першим, ну і ми його розглянули першим. Наступного разу будемо розглядати приклади ID-based crypto, які будуються на основі біблійного спайлу. Зразу хочу зауважити, що нещодавно побудовані приклади ID-based крипто, які базуються і не на основі біблійного спарення, а на основі цілочисельних решіток. Тобто насправді зараз можна сказати, що криптографія розвивається такими двома паралельними напрямками. Один з них це на основі решіток, інший на основі еліптичних крипт. Вони доволі різні, технічно різні. Там зовсім різні складні задачі лежать в основі стійкості і так далі. От. І вони в певному сенсі конкурують. Але добре, що вони є, а вибори, що не конкурують, конференція це завжди краще, ніж якісь минулі. З точки зору безпеки це точно. Чим більше варіантів, тим краще. Але ми говоримо саме про ті, які на основі еліптичних кривих, тобто на основі спайлів. Про розшифровки ми вже це про всі більше говорити. Ну, це на сьогодні, напевно, все. Може, є якісь питання?